23 жовтня у Горішніх Плавнях відбувся 9-й риболовний турнір на хижу рибу на човнах без двигунів. Щоб позмагатися в майстерності лову, на міському дитячому пляжі зібрались 45 місцевих рибалок, які є прихильниками культури рибної ловлі і популяризують риболовлю як вид активного і змістовного дозвілля. Турнір розпочали урочисто під звуки Державного гімну України, підняттям державного прапору, а також прапору Полтавського окружного козацького товариства Українського козацтва і прапору магазину риболовних товарів «Ельф», який є традиційним організатором міських риболовних змагань. До оргкомітету турніру увійшли депутат Горішньоплавнівської міської ради Віктор Дяченко та головний суддя змагань Юрій Федоренко. Організатори нагадали регламент турніру та попередили учасників про те, що в разі вилову риби довжиною до 30-35 сантиметрів її необхідно буде випустити назад у річку. Рибалки стартували на своїх човнах без двигунів. Погода видалася прохолодною, та це не стало на заваді учасникам змагання в їхньому прагненні якомога більше наловити риби. Наша знімальна група виїхала на моторному човні, щоб поцікавитись в учасників змагання першими уловами. Більшість риболовів зазначила, що з огляду на показники ехолотів риба місцями була та на гачок не йшла. Проте один з рибалок вже зміг похизуватися першим уловом, вловивши окуня. Згідно з умовами турніру, риболови мали в своєму розпорядженні всього 6 годин. Із 45 учасників з уловом повернулося 11 рибалок. Переможцем змагання став Віталій Клименко, який спіймав щуку вагою 3 кілограми 995 грамів. Йому дістався кубок турніру, медаль з грамотою та сертифікат на 1000 гривень для здійснення покупки в магазині «Ельф». Друге місце посів Сергій Карманов із уловом 1 кілограм 320 грамів. Третє місце отримав Дмитро Біляєв, який виловив двох судаків загальною вагою 1 кіло 300. Не залишилися без подарунків від магазину риболовних товарів «Ельф» і інші учасники змагання. Організатор турніру Микола Синюк подякував рибалкам за активність і запросив їх на наступні змагання, що відбудуться вже у 2017 році з нагоди Дня міста.